Моя машинка. Я казать, О, мне на нем можно до Московской ехать. Доехать, я Насильевич. Трамвайчик сяду. Не знаю. Садимся в зад. Да, как-то очень быстро мы его Да. сапали. Да, тут их очень легко ловить. Очень. Супер, отлично. Жена сюда не дала. Да. Да, это 9:00. Раз ловлю. Завтра, наверное, опять одна поеду. Наступний припинок Якуба Колоса. Осторожно. Наверное, завтра. Но не факт. Поважання посади. З метою профілактики гострих респіраторних Дуже інфекцій корисно. рекомендуємо використовувати сродки оборони органів дихання при можливості заховання соціальної дистанції у 1,5 метра. Будьте здорові і прийміть вам поліцію. Поехал. Я его сейчас опубликовала. Пятница был добрый бандит. Вообще сегодня к нам Карбышева планировал, но не получилось. Я завтра на Карбышева, может, поеду. Может, опять он там будет стоять. Он там в 15 чем-то будет отправляться. На 15 30 с чем-то. Может, едем, если 19 попадется. Я его вчера вообще. Машина путя. Теплый снег. Припинок Якуба Колоса. Наступний припинок Кнорине. Наступний припинок Кнорине. Осторожно, двери зачиняются. Поважание пассажиров. З метою профілактики гострих респіраторних інфекцій рекомендуємо використовувати сродки оборони органів дихання при необхідності заховання соціальної дистанції у 1,5 метра. Будьте здорові і вам поліція.
Наступний припинок Короленки. Осторожно, двері зачиняються. Поважання пасажирів. З метою профілактики гострих респіраторних інфекцій